У Черкасах родина загиблого військового Віктора Мельничука добивається компенсації від держави. Сім'я залишилася без єдиного годувальника. Майор Мельничук загинув в зоні АТО 3 місяці тому. Чому рідним уряд не видає обіцяні гроші і які перспективи їх отримати, довідалися наші журналісти. Скромний будинок сім'ї Мельничуків у селі Веселий Кут. Сільська вчителька зі сльозами на очах переглядає фотографії. Свого чоловіка Віктора Ірина проводжала в армію двічі. Перший раз одразу після весілля, вдруге півроку тому. Він казав, що прийду додому, все буде добре. Казав він мені завжди, що ми на своїй землі. Це вони прийшли до нас, і ми їм дамо відсіч. Це відео було знято на позиціях 128-ї гірсько-піхотної бригади. Усього за кілька днів до загибелі Віктора. Блокпост щодня обстрілювали. 12 жовтня біля ніг майора Мельничука розірвалась міна. Він загинув. Батька й чоловіка поховали, але на цьому кошмар для родини не закінчився. Синові Вадиму навіть соромно казати. Довідки та документи на оформлення належної компенсації йому довелося в буквальному сенсі слова вибивати з чиновників. Всі одне тільки обіщали. Ми дамо, ми зробимо, подождіть. Тиждень, другий, третій, так ніхто нічого й не робить. Все тільки на словах. Мабуть, документів 20-30. Документи допоміг зібрати сільський голова. Їх на початку грудня передали у Міністерство оборони. Але 609 тисяч гривень родичі досі не отримали. Тоді голова села сам подзвонив у Міноборони. І ось що йому відповіли. На даний час Міністерство оборони заборгувало 44 мільйони гривень. Вони сказали, якщо ти звернешся в Міністерство військову прокуратуру, все рівно ця скарга піде до нас. А просили, рекомендували через засоби масової інформації не оприлюднювати цю інформацію. Тільки після нашого запиту в Міноборони пообіцяли найближчими днями переказати рідним Віктора Мельничука компенсацію. Кажуть, борг виріс через свята, казначейство не працювало. На сьогодні дійсно документи оформлені. От на 45 погибших і 264 ранених. Значить, гроші. Ми частично отримали на цих людей, частично ми отримаємо ще до кінця місяця, і з цими сім'ями ми в цьому місяці повністю розрахуємося. Я не вірю, що його немає. Для нас він живий лишився. Ірина щодня приходить на могилу свого чоловіка. Каже, звичайно, жодні гроші його не замінять. Але сині потрібно на ноги ставити, оплачувати навчання, а зі скромною зарплатою вчителя це зробити дуже складно. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.